Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні ділюсь рецептом тушкованої консервованої капусти. Ця смачна капусточка готується дуже просто. Вона може бути повноцінною стравою і начинкою для вареників та пиріжків. Для цього рецепту нам знадобиться 5 кг пізньої капусти, 1 кг моркви і 1 кг цибулі. Шаткуємо капусту гострим ножем або на шатківничку, вже як вам буде зручніше. Цибулю нарізаємо півкільцями. А тушкувати капусту буду у високій алюмінієвій мисці. Це раритетна миска, яка мені досталася ще від моєї бабусі. Моркву натираємо на великій терці і відправляємо до капусти. Далі додаємо 2 столові ложки цукру і 2,5 столові ложки солі. Але вже під час готування будемо пробувати на сіль і доводити до смаку. І сюди ж додаємо 500 грам олії і 250 грам оцту. А тепер все потрібно перемішати ложкою і з довгою ручкою. У мене ось така дерев'яна ложка. Це теж вона мені дісталася від бабусі. Дуже полюбляю нею користуватись, особливо, коли готую українські традиційні страви. Залишаємо капусту настоюватись 1,5-2 години, щоб вона пустила сік. А вже через 2 години капуста навіть змінила свій колір. Ставимо її на вогонь і доводимо до кипіння. І з моменту закипання проварюємо 40 хвилин. Соку у цій капусті не так багато, але вже стоїть такий стійкий насичений аромат у всьому будинку, це вже означає, що капуста кипить. У кінці приготування обов'язково пробуємо на сіль, я ще додавала 1/2 столової ложки. А от оцту і цукру буде достатньо. Викладаємо капусту у парені банки і закручуємо випареними кришками. І в результаті отримуємо 6 літрів консервованої тушеної капусти. 5 літрів викладаю у банки і обов'язково залишаю посмакувати. Друзі, ця капуста чітко доведена до смаку. А вже за бажанням можна додати гриби, м'ясо і використовувати її, звичайно, для начинок, для пиріжків, для вареників, навіть для приготування борщу та капусняку. Обов'язково приготуйте, хай вдається. Всім смачного і до скорих відеозустрічей!